Який рік на День перемоги, не можемо на повні груди радіти. Більше 4 літ іде війна на сході нашої країни. Неоголошена гібридна війна, котра забирає життя кращих синів України. Діти лишаються сиротами, дружини – вдовами, а матері втрачають найдорожче – своїх дітей. Цьому пам'ятнику, що на території військової частини не 20 чи 30 літ, його звели у наш час у пам'ять про загиблих при виконанні службових обов'язків героїв-захисників України. Звідси, віддаючи честь загиблим, щоранку розпочинають свій день військові. А сьогодні, у День пам'яті та примирення, поруч, плече в плече, ветерани різних поколінь, представники влади, громадськості схиляють голови перед світлою пам'яттю українських бійців. Сергій Гадіулін. Життя його обірвалось надто рано, на 30-му році життя, у листопаді 2015-го. У серцях рідних і тих, хто знав Сергія, він назавжди лишився молодим. На стіні 12-ї – пам'ятна дошка випускнику, розвіднику 30-ї механізованої бригади. Не дочекались Сергія додому батьки, дружина і двоє малих синочків – Максим і Роман, якого батько не встиг обійняти. Олена Миколаївна та Федір Харисович, прийміть слова глибокої вдячності за сина-патріота. Жив, як усі, будував плани, мріяв, працював Олександр Венгер. Не любив, коли плаче мама, тому їй, посміхаючись, завжди говорив, що все буде добре. Злощасна куля снайпера обірвала життя бердичівлянина. Він загинув у запеклому бою під Санжарівкою 25 січня 2015-го. І без імен помолимось за них. За трошки вдачі, світлої, простої, час зраз страшних і втрат таких гірких. І без імен вони для нас герої. А ріка лишить на сонці, то усмішка сильна, гей-е, не утримає ніколи рідного могила. А ти живий герой і брат, великий воїн і солдат, за всіх, хто не прийшов назад з війни, з безодні, живи на цій землі, святій і рідній Україні. Із перших днів війни, що називалась АТО, Віталій Дульчик. Свого старанного випускника пам'ятає 14-та школа. Віталій, випускник Одеського інституту сухопутних військ, загинув у травні 2014-го. Під час руху колону десантників обстріляли терористи. І після годинного бою Віталій та п'ятеро його товаришів загинули. Багато чого не встиг, бо пішов ще у 27. Ми в скорботі схиляємо низько голови перед пам'яттю люблячого сина, вірного друга, офіцера Збройних сил України, великого патріота, героя Дульчика Віталія Георгійовича. На стіні будинку, де мешкав Юрій Панасюк, тепер меморіальна дошка із його портретом. Усміхнений молодий чоловік. Таким він був – щирим, відкритим, добрим. Навчався у 7-й школі, а потім у професійно-технічному училищі. Йому працювати столярем, обіймати маленьку донечку Маргаритку не судилось. Він обіцяв вернутися, бо не міг не піти. І святкував би 24 лютого – 34-й день народження. Та доля розсудила інакше. Вже мати не обійме сина, та сліз нема в її очах. Бо син поліг за Україну. Герой не вмер, він у серцях. Дошки, спокути моральної нам сповна не здійснить в віках. Від шкільної до меморіальної. Отакий він, життєвий їх шлях. Хлопці, легіні, милі дітоньки, нерозкритий життя парашут. Від пенальної і до гранітної, отакий от їх долі маршрут. Зараз що зробити може мати?
ночей не спати, злиття спадати, випадати очі і вірити, відвернися в тім очі. Олег Реготун, Сергій Сідлецький, Олександр Ковальчук, Євген Старіков, Олександр Венгер, Віталій Дульчик, Юрій Панасюк, Роман Абрамов, Олександр Питель, Сергій Ковтун, Валерій Вітківський, Сергій Гадіулін, Віктор Діхтієвський, Радислав Атішев. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялись померти за Україну. Всі ми знаємо, що 23 лютого 2018 року набрав чинності закон про особливості державної політики щодо забезпечення державного суверенітету України на тимчасово окупованій території України в Донецькій і Луганській областях. Згідно даного закону, АТО переформовано. Утворено об'єднаний оперативний штаб Збройних сил України. Цей документ визнає Росію агресором і окупантом. Матеріальну, моральну відповідальність і завдану шкоду Україні та громадянам України покладено на Російську Федерацію. Особи, які здійснюють і здійснювали збройну агресію проти України, співпрацюють з окупаційною адміністрацією, несуть кримінальну відповідальність. Кажуть, війна змінює людей, впливає на психіку, душу, погляди на життя. Усе це пройшли українські військові. Сьогодні стоять поруч два чи навіть три покоління. Діди і внуки, підтримуючи один одного, несуть разом квіти. Пам'ятаючи, якою страшною трагедією була для українців і Друга світова війна, якою страшною трагедією є нинішня. Знаючи, напевне, що той, хто захищає рідну землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить усіх сильнішими і веде до неминучої перемоги сьогодні. Ти зараз на сході, мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил. Щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюсь я за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.